Дивіться, всі дерева позрізали. Сонце пече? І як пече? Сильно пече? Нема де сховатися. Ну, то не треба шукати, це під боком в нас. Менше вирізати треба. Хмельницький колись був самий зелений город. А ви посадили в своєму житті скільки дерев? Ну, штук 5-6 посадив. Да. А живете скільки років? Це 3. Щороку по дереву. Надолужите? Може, і надолужим. Те, що ми забрали планети, ми вже не повернемо ніяк. Ми ще з вами проживемо. Ну, я не знаю, для наших внуків вистачить цього повітря, цього кисню. Я в цьому не впевнений. Оце дуже важливо. Що ви пропонуєте, от ви, як громадянин планети? Якби я ще зміг зробити для цього. В першу чергу це всі олігархи повинні робити, які не... А що вони, на вашу думку, повинні робити? Що вони повинні робити? Я повторяю, сучасні технології дозволяють закрити ці пари, ці всі вихлопні. Тобто зелені технології? Безумовно, так? Безумовно. Ще, планета ще наша дихає, але це ненадовго. Якщо такими темпами будуть знищувати ліси, і це дуже небезпечно для нашої земної кулі. Я кажу, для наших внуків вже буде велика проблема. І проблема великих міст, дуже висока загазованість, не очищується повітря. Краще жити в такому місці, як Хмельницький, яке більш-менш чисте. Колись на Україні було 4 пори року. Зима була зимою, літо було літом, випадали отакі сніги, замерзали ріки, отака крига була на ріках. Зараз це нічого немає. Навіть в Україні вже погано. І я дивився по телебаченню, там в Івано-Франківській області вирізають цілі гектари лісів. Це ж наш кисень, це наше повітря. Якщо всі задумаються разом, ми зможемо щось зробити. А коли так от я дав інтерв'ю, хтось дав інтерв'ю, ніхто нічого не робить, то дуже важко. Але треба щось робити безумовно. Безумовно, тому що природа вже нам телефонує, люди добрі, шануйтеся. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.